центрів зайнятості Харківської області звернулося майже 450 осіб, яким необхідне сприяння у працевлаштуванні з Донецької, Луганської області та Автономної Республіки Крим. Також хочу зазначити, що от з цих 450 осіб, які звернулися, 75 осіб було працевлаштовані. Ну і безпосередньо до служби зайнятості от, я також приймав на роботу 5 осіб. Це вони не увійшли в ці 75. Це із наших центрів зайнятості, один з Донецької, 4 особи з Луганської області. От, тобто ми також здійснюємо цю роботу. І якщо ми спостерігаємо, припустимо, по Автономній Республіці Крим майже немає ніякої динаміки звернень громадян з Автономної Республіки Крим, то з Луганської і Донецької області кожен день звертається 20-25 осіб, які реєструються по Харківській області. Також ми здійснюємо виїзні профорієнтаційні заходи з тим, щоб інформувати громадян з Донецької та Луганської області, там, де вони розташовані безпосередньо за їхнім місцем. Це по районам Харківської області, по місту Харкову, в таборах, в базах відпочинку. Ми провели спочатку цієї діяльності майже 40 таких виїзних заходів з використанням наших мобільних центрів зайнятості, палаток та бази даних, ту, яку ми можемо запропонувати і по Харківській області, і по іншим регіонам, з тим, щоб надати можливість і проінформувати про наші можливості, надати інформацію про вакантні посади, які сьогодні роботодавець пропонує. От. Ну і зареєструвати, якщо є така потреба, і почати виплату допомоги по безробіттю.